Дякую, Петре. Ну що ж, раз уже екс-прем'єр-міністр Британії довозить гуманітарні вантажі до України, то, в принципі, щось у світі та й змінилося. Ми продовжимо наш марафон. З нами на зв'язку Павло Клімкін, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках. Павло Анатолійовичу, вітаю. Вітаю, добрий ранок, Україна. Зараз це звучить особливо. Дійсно, добрий ранок, щоб у кожного він був добрий. Так, хочеться цього побажати. І хочеться від вас почути, як ви почули і побачили вчорашні переговори президента США з лідером Китаю. Що в них було? Я думаю, що вони можуть перезавантажити світ. Не обов'язково саме вчорашні переговори, але абсолютно нова якість взаємодії Сполучених Штатів та Китаю. До речі, зверніть увагу, що повідомлення агентства Сіньхуа за результатами розмови, воно дещо різне в російській мові, в англійській і в китайській. Ми уважно порівняли. І китайський лідер дуже чітко сказав, і це в будь-яких мовах читається, що війна насправді нікому не вигідна. Ця війна вже дістала Китай, і через зростання цін, в першу чергу, на їжу, на енергоносії, але також через звірячий і жорстокий характер, оскільки зараз все те, що Китай може робити навколо Тайваня, також світом буде розглядатися через призму путінської війни в Україні. Я, до речі, звернув увагу, що на китайському державному телебаченні стали показувати сюжети про загибель українців, про загибель цивільних, стали показувати картинки. І це в китайському просторі багато що значить. Зараз залежить від того, куди практично підуть дії спільні саме Китаю і Сполучених Штатів, оскільки від цього дуже-дуже багато що залежить. Від цього залежить ціна перемоги, ну і, звичайно, час перемоги. Але мене вчорашні результати насправді, ну, я не скажу надихають, але тим не менше вважаю їх позитивними і навіть дуже позитивними. Ну, а якщо коротко, Китай же ж, напевно, якщо і має вплив на Росію, то захоче щось виторгувати за цей вплив, припустимо, у Сполучених Штатів. Що це може бути? 101%, що захоче. Вони захочуть в першу чергу виторгувати можливість взаємодії в високотехнологічній сфері, щоб Китай, щоб американці їм не робили Huawei. Ну, Huawei у нас багато хто знає, має мобільні телефони. Китайці намагаються використовувати Huawei для того, щоб моніторити свої пристрої. Ну, але я думаю, що домовленість тут насправді можлива. Ну і також можливі безпекові домовленості, в тому числі навколо Тайваня, можливі торговельні домовленості. По торговельних питаннях я знаю, що там достатньо серйозний прогрес у Сполучених Штатах і Китаю. Так що я в цілому насправді оптиміст. Угу. Пане Клімкін, ми з вами вже кілька разів торкалися теми Радбезу ООН, де засідає і продовжує засідати Росія. Вона продовжує скликати цей Радбез під якимись фантасмагоричними приводами. І вже скільки говорено про те, що ООН потребує реформи, і ви про це говорили, але Росія досі там. Є якийсь дієвий спосіб прибрати Росію з Ради безпеки ООН? Є, і ми його почали в 2015 році. Це рішення Міжнародного суду. Зверніть увагу, декілька днів тому Міжнародний суд сказав Росії зупинитися. Росія на це забила. Це їй насправді буде коштувати. На жаль, не сьогодні, але завтра-післязавтра буде коштувати. На пальцях поясню чому. Тільки Міжнародний суд може забирати у Росії право голосувати в Радбезі ООН. Те, що Росія там зараз знаходиться за статутом, який після Другої світової розроблений, це насправді розрив мозоку. СРСР, як відомо, виключили з Ліги націй після того, як вони напали на Фінляндію. Те саме має бути зроблено з Росією. Один з моїх друзів сумно жартував весь час, що для реформи Радбезу ООН потрібна Третя світова. На жаль, цей сумний жарт справдився. Ми маємо Третю світову і напад Росії. Тепер ми маємо перезавантажити цю імпотентну систему ООН і викинути з цієї системи Росію. Оскільки ті, хто не поважають міжнародне право, не мають користуватися його плюсами і зисками. Тому Росію від цієї системи
потрібно викинути до виправлення абсолютно всіх порушень міжнародного права. І рішення міжнародних судів – це єдине, що може нам дієво, я підкреслюю, дієво в цьому допомогти. Угу. І ще одне останнє запитання, пане Клімкін. Зараз президент Зеленський каже про те, що після закінчення війни, після нашої перемоги, нам потрібні будуть серйозні гарантії безпекові. І, можливо, мова йде про укладання якогось такого нового оборонного союзу чи безпекового союзу. Яким ви бачите його конфігурації? Чи ви вважаєте, що треба від цієї ідеї відмовитися і далі продовжувати наполягати на прийомі України в НАТО? Володимир Зеленський правильно каже, гарантії мають бути бетонними. І питання в тому, а хто гарантує нам виконання гарантії? Ви вірите в якісь гарантії від Путіна? Він порушив всі можливі гарантії, не тільки Будапештський меморандум, двосторонні угоди. Йому, вибачте, всі двосторонні, багатосторонні гарантії пофіг. Він абсолютно не буде їх дотримуватись. Тому нам потрібні не просто слова, нам потрібні дії зафіксовані. Що буде, якщо? І ці дії мають бути від Сполучених Штатів, від інших ядерних держав. До речі, від Китаю. От якщо б Сполучені Штати, Китай і ще декілька країн спільно б нам гарантували і, зокрема, знайшли спосіб, як це реалізувати – Росія ж не просто так говорить про так звану демілітаризацію. Вони хочуть залишити нас з Калашніковим. А ми прекрасно розуміємо, що будь-які гарантії працюють тільки якщо у нас є сила. Бойовий дух у нас є. У нас є змобілізованість, у нас є солідарність. Якщо нам починають допомагати зі зброєю, ми здатні розбити кого завгодно. І от це насправді має бути невід'ємним елементом гарантії. Тільки сильні можуть мати гарантії. Тому насправді два елемента. Гарантії від Штатів, Китаю, інших ядерних держав, що з Росією будемо робити, подивимось. І, звичайно, наша особиста сила. Особиста як України, особиста як нації. Ці два компонента. Безпекова угода має бути, і ми маємо бути сильними. В цьому світі інших варіантів насправді немає. Дуже дякую, пане Клімкін, за ці коментарі. Фахові український дипломат і міністр закордонних справ 2014-2019 років Павло Клімкін був в ефірі телемарафону.